Мене звуть Екатерина. Мене звуть Кіра. Артем. Мене Арсеній. Мене Стела. Мене Денис. Маша. Віка. Катя. Ми збираємо талановитих дітей, які стануть авторами наступного журналу «Макошенятко». Хто щоб намалював би, написав би для наступного номеру? Я би мельницю. Я би написала загадку для дітей, щоб було цікаво. Дім з урожаєм. Що б ви зробили для журналу? Я б, напевно, написала цікаву історію про урожай та тварин. Я б написала історію про Всесвіт. Я би написав про вірш і намалював би машину. Я би намалювала хомячка. Я би намалювала кицю. Я б намалювала цілий город із будинком. Відправляйте свої роботи до нас на конкурс. Найкращі роботи будуть опубліковані в журналі «Макошенятко» і отримають цінні призи.